До нашої студії завітав командир парашутної ланки Вінницького авіаційно-спортивного клубу Товариства сприяння оборони України Віктор Новіцький. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви людина, яка стрибнула з парашутом 997 разів. Так. Є у вас якийсь ліміт, якийсь, можливо, якась цифра, яку ви хочете подолати? Ну, була ця цифра, ще її немає, 1000 стрибків. Я не думав, що я до цього дострибаюся, то говориться. Ну, через три стрибка це, як то кажеться, станеться. От. А ліміт, ну, ще хотілося б пострибати не знаю скільки, ну, років, хоча б 5 ще. Пам'ятаєте свій перший стрибок? Так, той перший, який почав оцей відлік 997. Перший стрибок в мене відбувся в Германії. От я там проходив службу, срочну службу. Після срочної служби літав на Ан-12. І нам треба було виконувати обов'язкових там, два стрибка в рік. От, там і пройшов перший стрибок в Германії. Ну, перший стрибок, він є завжди незабутній. Дуже багато вражень, емоцій. Пам'ятаєте це відчуття, коли щоки тремтіли, коли вітер? Щоки тремтять в свободному падінні, а коли ти стрибаєш, парашут відкривається зразу, то там щоки не тремтять. Не тремтять. От, а ноги тремтять? Ноги тремтять, так. Адреналін зашкалює, так? Є, да. Там виходиш з самоліта, парашут з тебе зразу відкривається, от, і приземляєшся. Ну, перший стрибок, він такий... Дуже швидко все проходить в емоціях, от, а вже кожен із наступних серце стає цікавішим і цікавішим. Серце вискакувало, пам'ятаєте? Завжди. Завжди вискакуло. Майже на кожному стрибку. Оце у вас відбувся оцей перший стрибок, вам сподобалось, так? Yeah. І ви вирішили ще раз спробувати, потім ще, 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 ще. Був перерив, великий перерив був, от, після служби в армії. Пішов, як то говориться, на гражданку. От, і потім товариш каже, поїхали, подивимося, стрибнеш, ти ж стрибав. Ну, поїхали, і так, це було у 2007 році, дуже сподобалось. Такий великий перерва з 82-го до 2007. Велика перерва, і дуже сподобалось, і потім все затягнуло, дуже сильно затягнуло, і якби... Ну, що вам дає? От вже стільки стрибків, ще є адреналін? Є. Кожному стрибку. В кожному стрибку. Кожний стрибок по-своєму цікавий. Яка найбільша відстань була? Чи важливо не відстань? Висота. Висота? 4 тисячі метрів. 4 тисячі метрів. Да. Але який найважчий стрибок? Найвище чи навпаки низько? Найважчий стрибок, ну, наприклад, в мене зараз найважчі стрибки – це коли ти відповідаєш за когось. Ви зараз в парі стрибаєте? Так, я зараз стрибаю в тандемі. Це людина по двісній системі до мене приціплюється, от, і стрибаю в парі. То це є такі самі, ну, відповідальні стрибки, саме більше переживаєш. Оскільки ви працюєте в парі, то, напевно, у вас було багато курйозних випадків. Так було. Дівчата, скандали, які пішували, я не знаю, як сказати, стірили. Було таке, що їй хотіли відказуватись, але інструктора, от, ми працюємо з людьми, ми знаємо, як підійти. Ви такий ще психолог, так? Як підійти, так, безстріч психолог. Як підійти до людини, що сказати, навіть як ущипнути там, розслабити людину, щоб вона перестала боятися. От, є люди дуже сильно бояться, от, є трошки менше. І от ми дивимося там, коли можна, коли не можна. Ну, в основному 99% немає такого. Тобто людина, якщо вирішила вже туди йти, стрибати, то вона вже вирішила. Але були такі, коли в літаку вже відмовлялися? Буває таке, коли відмовляються в літаку, ми проходимо, нам проводять спеціальні заняття, оприділяти людину, чи можна її пускати, чи не можна. От. І дивимося по людині, по состоянню. Там, по різним параметрам, і чи лишити її в літаку, чи випустити. От була дівчинка, ну, погано стало, затошніло, і в мене в тандемі було. От. Нічого, пакетики в нас є спеціальні в самоліті, дали пакетик, вона зробила своє діло, будеш стрибати? Так, да, буду. Пакетик віддала, йшла стрибати. От такі різні случаї бувають. А є якісь обмеження, кому не варто стрибати?
Обмеження на аеродромі доктора, вони перед тим проходять доктора, от, і доктор дивиться або по психологічним факторам, або по фізичним, от, і або допускає, або не допускає. Якщо є якісь підозри, от, доктор говорить от, там, на інструктажі, обратити увагу на цю людину, от, дивитись, сідаємо в самоліт, теж дивимося, ну, буває таке, що не пригають, відстраняємо. А бувало таке, що парашут не відкривався? У всьому світі є два парашути в людини – основний і запасний. Угу. Плюс ще прибор страхуючий, який є при відказі основного парашута. І по состоянні здоров'я, якщо людина не зможе відкрити запасний парашут, відкривається прибором запасний парашут. От. Бувають такі случаї, да, у всьому світі відказують парашути. Ну, якщо взяти по статистиці, по парашутному спорту і по другим видам спорту, то парашутний спорт є, я сказав би, безпечніший набагато, чим футбол. От. Тому що йде трьохступенчатий контроль везде, три інструктора дивляться. Після одного інструктора другий провіряє, після другого третій провіряє. Називається трьохступенчатий контроль. І через це вважається, так, це із опасних видів спорту. Ну, я б не сказав, що він такий опасний. У нас є відео. Давайте подивимося, як ви стрибаєте, давайте, як це все відбувається в небі. Зараз режисери нам покажуть відео. Сказали, щоки якраз роздуваються від вітру, так? Так, да, тут якраз роздувалися. Ну, це стрибок з 3000 метрів відбувався. От, допустимо, там я пригав з парнем. От, такий спокійний, вспоминаю цей стрибок. От, дуже спокійний. Ну, з такими людьми навіть не цікаво стрибати. Там, коли виходиш з дівчиною, вона і в самоліті, і в свободному падінні, і після приземлення ще ходить півдня, і емоції там дуже інтересні, стрибки є. От. То з такими людьми набагато цікавіше стрибати. Коли харизматичні, коли поки ти ж поістрила, так? Потім в неї все їй сподобалось, коли б вже адреналін. Потім вона від емоцій плаче, сміється, так цікавіше, правда? Що все-таки стрибки, вони найважливіші, мені здається, тим, коли ви приземляєтесь. Да? Наскільки це взагалі важливо правильно приземлитися? Ну, от якраз тендем стрибок, коли люди бояться самі стрибати, це є безпечний стрибок. Тут за все відповідає інструктор, і виход самоліта, і в повітрі, і на приземленні. В основному це на приземленні. Я стрибав з двома людьми. От пари тиквандо у нас стрибає спортсмен, і він приводив людей, двох людей, в них не працюють ноги. От, то мені приходилось, а в одної не працювали ноги, майже не працювали, а в одного парня не працювали руки.
то тут інструктору приходиться все за нього виконувати, за таку людину, і особливо це на приземленні. Тому що, не дай Бог, інструктор неправильно приземлиться, можна і спину зламати пасажиру, от, це дуже відповідальні стрибки вважаються. Я зрозуміла. А є ось така якась, напевно, ну, от, що пов'язано з погодою? Коли не можна стрибати? Ну, все-таки холод, зима, літо, осінь. Настроїлися в суботу стрибати, а тут що? Що може завадити вашому стрибку? В основному погодні умови. Погодні умови. Дощ, вітер, так? Вітер, якщо вітер, чекаємо, поки вітер стихне. Ну, от на ці вихідні. Євреї празднують, а ми ні. Не пригали, не дала нам погода. От, і два дні просиділи, не стрибали. Ви намагаєтесь всі стрибки свої зафільмувати? Зафільмувати? Ні, не обов'язково. От коли в тандемі пригаю, я стараюся зафільмувати стрибки. Вираз обличчя коли... людини, так? Яка стрибає вперше особливо. Цікаво, емоції, так. Да. Після стрибка дуже цікаво, коли людина виявляє емоції, там дуже цікаво. Але у вас теж зберігаються емоції, хоч і ви багато раз стрибали, не. Але ж кожен раз постійно, так, теж ділитеся своїми емоціями. Дома, на роботі там, все в емоціях проходить. Дома приїжджаю, дивимося, відео продивляємося постійно. Я навіть ним надоїдаю. Кажу, давайте щось подивимося, вони, там ми знаємо, що ти будеш дивитися, хватить, виключай. Небо вас, як то кажуть, має. Так, ще хотів додати, я ж і син за мною пішов, і дочка. У сина вже більше 1000 стрибків, у дочки 40. Так що у нас сім'я, взяття, щось 6 стрибків. Таке у вас хобі захоплення. Таке цікаве, і від спорту дуже інтересне. Цікавий, так? І ви сказали, що більш-менш безпечно. Так, да. У вас є свій особистий парашут, так? Так, да, свій особистий. Ну, спортсмени, які вже виходять на уровень, ну, так називається переход на крило. Парашут є круглий, а є квадратний, грубо говоря. І коли ми їх вже переводимо на цей тип парашуту, спортсмени стараються купити собі парашут і перегати своїм парашутом. Переходити на інший вид парашуту. А чим він відрізняється? В стрибку. Круглий парашут, ще раз, то, що я говорив раніше, ти вистрибуєш, парашут зразу відкривається. От, у нас є учебно-тренувальні парашути, круглі, і постепенно повищенням висоти йде затримка в секундах. 5 секунд, 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд, 40 секунд. От, коли людина, цей круглий парашут, він вважається більш безпечніший, він відкривається. І повільніше, так, напевно. Більш швидше, не швидше, а більш безпечніше в будь-якому положенні тіла. А парашут-крило там уже тільки дають тобі, коли ти навчився володіти своїм тілом в свободному падінні, і тоді дають тобі цей спортивний парашут. Він швидший, напевно, так? Так, да, він швидший. Є спочатку класичні парашути, переводимо на... більші квадратні ці парашути. Потім люди собі купляють скоросніші, він трошки менший, там в укладці трошки менш габаритніший і цікавіший в стрибках. Ви пробували такі фігури робити в повітрі з родиною, можливо? Ну, родиною не пробували, а зі спортсменами, коли приїжджають спортсмени, група людей, які можуть це робити, да. На землі договорилися, ну що, будемо сьогодні щось робити. Особливо, коли ювілей у когось, от був в дівчинки ювілей 100 стрибків. От, а ви так рахуєте ювілей, не по роках, а по стрибках. То у вас ювілей буде через 3 стрибки, тому вас вітаємо. Наперед. І договорюємося, ну що, в тебе сьогодні ювілей, давай щось зробимо. Виходить два чоловіка, допустимо, в парі тримаються, і підходять люди там. Підходять там, посміялись, різні похіхікали. Різні фігури робити, так? Да, різні фігури. А що, можна спілкуватися під час стрибка? Ну, спілкуватись так можна тільки на мігах, улибатися. А якщо ви в парі, то ви чуєте крики? Ні, в свободному падінні не чути. Особливо нас пригають в закритих шлемах, то там не почуєш. Там сама собі дівчина чи хлопець може кричати. В тандемі пригаєш, люди на землі стоять. От, з 3000. І захрипши. І дівчинка починає кричати, там, емоції виявляти на 3000, то на землі чути. На землі чути. Так?
і приземлилась, і закрила, голос пропав. Що ж таке? Буває таке, плачить, буває, мовчить, не може відійти після стрибка дуже довго. Цікаво. Скажіть, кажуть, що щоб парашут відкрився, залежить від того, як правильно його скласти. Обов'язково, обов'язково. Обов'язково. Є інструкції, є інструктора, які вчать укладувати парашути. Є укладчики, які укладують парашут. Тобто на них найбільша відповідальність? Ну, я свій сам укладую парашут. Укладчики укладують тим, хто перший раз стрибає. Вони не вміють, вони приїхали собі, віддихають, проходять навчання і потім стрибають, то їм укладують укладчики. Спортсмени в основному самі собі укладують у нас в Вінниці. Вінницькому СК. Довго скласти парашут? Я свій парашут укладую, свій не тендем, а свій спортивний. Ну, 5-10 хвилин максимум. 10 хвилин. Для перворазника круглий парашут укладується, ну, десь хвилин 40. Ого. Довго. Да, він більший, він набагато більший, 80 квадратних метрів. Ага. От, мій 15 квадратних метрів, то набагато. А скільки важить парашут? Ну, мій парашут важить 7 кілограм. Все, мій спортивний парашут. Стільки анекдотів, кажуть, подай яблуко, так? Ну, з рюкзака. Ага, подай рюкзак з яблуками. Є таке. І ще вас запитаю, з якого віку вже можна починати стрибати? В тендемі з інструктором з 13 років, а самостійно з 15 років, з дозволу батьків, присутності батьків і з розписку батьки пишуть. Дозволяємо, да, стрибнути з парашутом. А ваша донька в скільки років стрибнула? Моя донька 15. 15, а син? Ой, син вже не пам'ятаю. Ну, десь теж так, 16-17. Ви їм ще з дитинства прищепили любов до неба, так? Так, по-любому. Вони пішли за мною. Я дякую вам за розмову, за цікаву розмову. Я та глядачам нагадаю, що сьогодні говорили про парашутний спорт. І в нашій студії був командир парашутної ланки Вінницького авіаційно-спортивного клубу Товариства сприяння оборони України Віктор Новіцький.